У маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення обласної клінічної лікарні, а також лікарні номер 3, були свої особливі урочистості. Привітати їх із новорічними святами та вручити подарунки приїхали митрополит Агафангел і хор Одеської єпархії. Дітлахи отримали солодощі та м'які іграшки, а батькам владика побажав терпіння і швидкого одужання їхніх дітей. По доброй традиції, як і в прошлом году, ми прибули к вам для того, щоб поздравити з цим величайшим праздником, пожелати вам здоров'я, щоб усі ви здоровіли, щоб Господь не оставив нікого без своєї милості.